Добре, отже, перше запитання. Що для вас є свобода? Що для мене свобода? Ну, перш за все, це, напевно, свобода дій, свобода думки, свобода вільно приймати рішення. Ну, я, напевно, занадто по-філософськи мислю, що, щоб коротко дати своє розуміння того, що є свобода. Ну, свобода для мене – це насамперед те, що є в мені. Напевно, це вміння бути собою, незважаючи на ситуацію, вміння не залежати від речей будь-яких, чи то телефон, чи то інтернет, чи то думка інших людей. Свобода, напевно, кожен буде певний час думати над цим питанням. Декількома словами я описати не зможу. Для того, щоб відчувати себе вільною людиною, потрібно не ставити себе в якісь рамки. Коли ти когось любиш, ти відчуваєш себе повністю вільним, ти готовий заради тих людей, чи заради того, що ти любиш робити все. І ти не відчуваєш, що ти є в якихось рамках, що ти десь закований, ти відчуваєш себе повністю вільним і свобідним. Якщо так абстрактно сказати, то для мене в першу чергу асоціюється з вітром. Ти значить, що ти є вільний робити то, що ти хочеш. Твоя справа, що ти робиш зі своїм життям, як ти починаєш день, як ти його закінчуєш, які діла ти сьогодні зробив. Свобода – то є свобода робити щось. Але також то є з другого боку і відповідальність. Тобто свобода – це тоді, коли ти розумієш, що ти незалежний від ніяких шкідливих звичок, що цей світ не має на тебе ніякого тиску і що ти можеш цьому світі щось запропонувати. Ну, для мене свобода – це коли я просто там іду гуляти в себе вдома горами і коли виходжу на вершину гори, милуюся краєвидами і просто-напросто забуваю там про навчання, про всі свої проблеми. Свобода як слово, свобода дій певних, ну, відповідно, це все в міру має бути. І свобода вибору. Для мене свобода – це велика відповідальність і великі можливості, як інструмент. Відвідувати ті заклади, ті куточки світу, які мені до вподоби. Свобода – це тоді, коли ти можеш вільно прогулюватись по вулицях своєї рідної землі, свого рідного села, скажімо. Тоді, коли в тебе є також свобода слова, ти можеш абсолютно про все говорити, думати. Це коли твої думки, коли твої слова і коли твої дії співпадають. Відсутність комплексів і часткова чи повна незалежність від думки інших людей. Ти вільним, те, що ти любиш, те, що ти хочеш робити. Коли немає обмежень, не боятися. Основне – не виходити за рамки моралі. Якраз навпаки, свобода – це коли є якісь межі, але ти, не знаю, тобто тоді ти відчуваєш, наскільки ти вільний, якщо є якісь межі. Залежить, про яку свободу говорити.